Ой, люди, щось там таке відбувається, що я навіть не знаю. Ніч була дуже тяжка. Я дивився ще ночі, з вечора почалась тривога. І тут таке. В передмісті Дніпра прилетів Іскандер, убив людину маленьку. Коротше, щось. Я просто в шокі. Поки ж воно це буде продовжуватися, я не знаю. Страшно, реально. Наробили ділов знову. Відлічились росіяни. Ну я не знаю, як так можна. Це в голові не вкладається просто. Довбити мирний народ це. А я ще замітив, думаю, щось багато тривог. Потім тривоги були, що пуски ракет там. Я щось читав вже під утро, що якийсь безпілотник збили ще не. Ну, воно офіціальний ще якби немає. Інформації по цьому, да? Кожен раз приходить якась інформація, приходить. Ну мені достатньо, що я побачив. Убили маленьку дитину, прилетіла ракета. В общем, дуже багато руйнувань, постраждалих багато. Це воно в передмісті Дніпра, де Підгородня, в общем, в тому районі. Піпець. Це, ну я просто, як так можна? Я зараз теж видвигаємося на місто Дніпро. Ви знаєте, в селі от відчуття, ми поки тут були, ну реально спокійніше. Реально спокійніше, якось на душі легше. Зараз обратно в оце все пекло їхати, працювати, переживати ці тривоги, оці укриття, ще непонятно, що з ними, що до чого. Я не знаю, що воно буде. Надіюсь, що все буде добре. Фух. Так, зустрітимося в других моїх відео, люди добрі.